Борщівник – одна з найбільш отруйних диких рослин, яка є дуже небезпечною. Контакт борщівника зі шкірою людини може викликати серйозні опіки та призводить до ускладнень. Тому цю рослину необхідно викошувати вчасно. Редакція телеканалу М-Студіо неодноразово звертала увагу очільників територіальних громад на проблему розростання борщівника. У деяких громадах краю очільники це взяли до уваги та почали ефективно боротися з небезпечною рослиною. До прикладу, Мукачівська територіальна громада вздовж річок та на територіях, де активно буяв борщівник, винищила його. У подальшому на боротьбу також були виділені кошти. Проте, якщо в Мукачеві гуляти вздовж річки стало безпечно, то на території Чинадіївської громади вздовж траси міжнародного призначення Київ-Чоп узбіччя та територію біля річки Латориця його безліч. Аби дізнатися, чому ж з отруйною рослиною не боряться, наші журналісти навідалися до селищної ради. Проте відповіді отримати не вдалося. Немає наразі. Начальник комунального підприємства пішов у справу. У сусідній Свалявській громаді борщівника теж вдосталь. Він знаходиться на територіях, де є вільний доступ для дітей, які можуть стати жертвами цієї злощасної рослини. Міська рада у Сваляві була зачинена, тому поспілкуватися з представниками влади щодо проблеми розростання борщівника також не вдалося. У Берегівській територіальній громаді ситуація з боротьбою з борщівником набагато краща. Ми уважно перевірили узбіччя доріг, береги річок, озер і вулиці міста та сіл громади і не виявили жодного зонта отруйної рослини. Як вдалося приборкати токсичного ворога, розповів перший заступник міського голови Гейза Орос. Уже давно то саме організовано, то саме покос трави і на територію міста, то саме і по всій ОТГ. Зараз до Берегівської ОТГ відноситься 14 населених пунктів, які присоєднені до нашого міста. І на території всієї громади ми організували покос трави. Заплановано у нас щорічно в основному 3-4 покоси трави біля центральних дорог, де більше всього борщовика знаходяться. Іршавська громада, що знаходиться поруч, також веде активну, а головне – успішну боротьбу з борщівником. На її узбіччях, водоймах та вулицях можна сміливо відпускати гуляти малечу, не боячись, що вона отримає потенційно смертельний опік. Де та як часто косять борщівник на території громади, розповів її голова Віктор Симканинець. Розбив цю проблему на такі етапи. Є відповідні території, які є у відомості або підпорядковані міській територіальній громаді. Це учбові навчальні заклади, це дитячі заклади дошкільні, це галузь нашої медицини, як первинної, так вторинної, ФАП, лікарські амбулаторії. Це території, на які ми маємо безпосередній вплив. Також важливим полем битви з ядовитою рослиною часто стають кладовища. Слідуючий такий момент – це території наших кладовищ. Це також великі масивні території, гектари, які страждають теж від цих бур'янів. Тут я хочу подякувати десь по розумінню громадам релігійним, які взяли на себе леву участку у утриманні даних об'єктів у нормальному такому стані, де б може кожен прийти на могилку свого родича і віддати належні десь почесті. Ще одне складне питання – боротьба з борщівником на територіях між населеними пунктами. Ці ділянки мають обслуговувати відповідні дорожні служби. Я розумію прекрасно, що сьогодні в державі набагато більше, можливо, нагальних питань, недостатнє фінансування і самих служб, у яких ми сьогодні хочемо просто-напросто хоча б утримання дороги, а не то, що вже обочин. І однозначно, що війна внесла свої корективи. Тут ніхто нічого, десь претензій не може виставити, ні ті чи інші службі, тому що ми розуміємо, що ресурс сьогодні основний йде на передову. Тому тут, можливо, десь є недопрацювання, але ми будемо їх якось рішати спільно із службою доріг області і теж підкладати плече для того, щоб обочини тримати в порядку. Проблема з розростанням борщівника вкрай важлива та потребує негайного вирішення. Адже поки наші захисники боронять Україну на фронті та віддають свої життя для кращого майбутнього усіх українців, їх діти наражаються на небезпеку під час прогулянок через отруйні дикі рослини, з якими влада не завжди вчасно бореться. Але надія все-таки є, бо деякі громади з відповідальністю ставляться до цієї проблеми та роблять усе, щоб борщівник не загрожував життю та здоров'ю закарпатців. І вони
могли спокійно насолоджуватися відпочинком на природі та вулицях рідного населеного пункту. Редакція телеканалу М-Студіо і надалі слідкуватиме за ситуацією з борщівником та інформуватиме громадськість з приводу цієї проблеми.